Сполучені Штати втратили право голосу в ЮНЕСКО. Сталося це автоматично, після того, як країна відмовилася сплачувати щорічний грошовий внесок. Сьогодні збіг термін, коли Штати мали можливість відновити виплати. Так, американське керівництво відреагувало на рішення організації надати Палестині статус члена ЮНЕСКО. Тепер американська делегація не зможе брати участь у вирішенні важливих питань, зокрема щодо виділення коштів на нові проекти. Фінансовий внесок США у Комітет ООН з питань освіти, науки та культури був досить вагомим. Він становив майже чверть усього бюджету ЮНЕСКО.